була 244-й. Вже в нас в наявності. Компанія Мінягро Мукачево. Вчора їх отримали, сьогодні вже є готовий. Цей трактор вже має свого клієнта. На нього оформлюється кредит від банку Глобус. Значить, по трактору це в нас йде з коробкою 3+1. На одному рычагу як повишені, так і понижені, так і основні передачі. Але звертаємо вашу увагу на передній міст. Передній міст у нас йде редукторний. Хто дивиться за тракторами, то раніше ці моделі були з куличковими. У резині задні у нас 20-ті, передні 14-ки. Трактор з гідропідсилювачем, з блокіровкою задніх коліс, вал відбору потужності, навіска трьохточка. Зверніть увагу, трактор хоч і не преміум класа, але вушка не зверні. Але ті прицепне до причіпу, баласт ззаді, грузи спереду. І так само по мотору, мотор КМ385БТ. Класний мотор, дуже класний трактор, гарно працює. Все, що потрібно, він має. І саме головне ціна на сьогоднішній день – $5400. Трактор 23-го року, доставка у нас іде безкоштовно, розрахунок на місці. Кого буде цікавити модель, телефонуйте. Кого цікавить такий трактор, але побільший, буде у нас на завтра готовий, з коробкою 4+1 і з більшими колесами. Теж на моторі КМ-385. Тож телефонуйте, компанія Мінігра Мукачево завжди з вами.